Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами будемо робити розпаковку. Я вже розкрила, роздивилася, що тут і до чого. Ось, так що ось таке діло. Ну, а зараз будемо робити розпаковку. Я заказала собі на Валентина подарок. Ну, а як же, хто що, а я собі таке, як мені треба, додому. До всього. Ось, заказала я собі, людочки, оприскувача. Ось такого. Форте. Це моя мрія, я ж там того року дивилася. На такого оприскувача, щоб заказати. Ось. І заказала його на сайті Укрланд. Ось. Бачите? Вага його 5,5 кілограм на 16 літрів. Ось таке діло. Такого собі оприскувача я заказала. Акумуляторного. Ось. Тут є показник. Напевно, як його включити. А де його включити, я ще не розібралася. Ще треба... А, о, тут включається. Ось тут. Кнопочку нажимається і включається. То підключається зарядку. Ось тут у нас є десь тут та штучка. О, екайно. Ось така. Чорненька. Ось тут сюди воно настрамлюється і буде йти зарядка. Тут воно включається. Ось. Так, щось таке. Тут показує нам зарядку. Так, на 16 літрів. Ось. Ага, от де в нас позначки. Літра, 5, 10. І під самий верх 16 літрів. Під самий верх. Ну, я ніколи під самий верх не наливаю. Я беру тільки 10 літрів, бо мені дуже тяжко його багато носити на плечах. Ось, тут така файна спинка зроблена, щоб у плечі не було зимно, бо в мене на моєму тому ручному оприскувачі такого нема. І якщо впрієш, бризкаєш, а вода все одно таки йде трошки холодніша, у плечі холодно. Ну, а тут є таке, що не буде. Оце ось знизу ставиться тако тут от. Є оця зазубинка, вона перестрамлюється, а ця от сюди застрамлюється. І тоді воно гарно тримає, ось так, впирає в плечі, щоб добре стримався. Так, це мої шлейки почіпляти. Ну, я ще зараз чіпляти не буду, дівчата. Дівчата і хлопці. Так, це ми розібралися, туточка. Так, посилання я закріплю на сайт в коментарях, бо я була на Фейсбуці, як з дівчатами вели стрім, з дівчатами, з хлопцями спілкувалися, то я казала, що я собі заказала подарок на Валентина. Кажу, угадайте. Ну, і вони вгадували. Ну, і хтось з дівчат вгадав таки. Шукає електричного оприскувача. Так, заказала електричного оприскувача. Ось так, ось тут воно прикручується до того. Отако, о, отако прикручується. Ну, я не буду чіпляти зараз. Прикручувати. Вони провірали, бачу, вода в трубах, ну, от, є капельки води, що... Мокре. Провірали, що вробило. Щоб все файно було. Ось. Ось таке то. О, файно. Так тісно ручка йде. Ну, коротше кажучи. А тепер покажу вам насадки. Так, це ситко сюди йде. Ось. Тут у нас є ось така, як то кажуть, кишенька. Ой, фішечку. Ось. Тут немає нічого. Тут далі, ну, що можна поставити там, чи пакетики ті з тею протравлювачем поставити, чи що. Ось така. О. Ось так. А тут є ситко, щоб було файно воду перейти. Дуже дрібненьке. У мене мої там тому оприскувачі, ручному такому на плечі, то там ситко рідше. Так, тепер подивимося, що тут у нас є з насадків. Зараз я пушу. Так. Так, це в нас йде лілька-поливачка. Якщо треба поливати,
От, то оце ним тут ті всі різіночки, та все, це все лілька-поливочка. Так, це на 3 штучки добрі дерева бризкати. Ось, тут на 2. І на 1, і поливочка менша. Ось, а це що? А це якийсь корочок. А до чого він? Якщо чесно, то я не знаю. А може, то він сюди натягується? То, напевно, сюди натягується, щоб його не було. Ой! О! Точно! Оце воно сюди. Повертати, подавати тиск. От, бачите, вже розібралися до чого. Як буду випробовувати, обов'язково вам покажу, зніму відео, як буду пробувати бризкати ним. Ось. От тільки ще ото не розібралася, що до чого. Оце о. Не можу знати, до чого воно. Ну, тут в мене є інструкція. Я вам покажу зараз. Тут воно є розписане, я собі почитаю, візьму через телефон, збільшу, бо тут дуже дрібненько пише. О, все почитаю, що воно і для чого. Так, що тут ще в нас є? Ух ти! Тут навіть і гарантія є, дивіться, написано. Я й навіть не знала, гарантійний талон. КФ-16. Ви бачите? Хе! Число є, все є. Ось так то. А тут, отут у нас все розписано. Що до чого і куди. Що його, як треба. О, всі резиночки, все. І ми тоді розберемося, що його і як. Обов'язково. Я з вами поділюся, як буду бризкати. Це вже недовго чекати, бо вже в скорому часі нам треба буде бризкати садок. Поки до розпускання, вже десь має посилка мені прийти з тим всім, що бризкати я заказувала трохи. А ще трохи треба буде докупити. Ось. Оце всі насадки. Я навіть, якщо чесно, знала, що є тих 3, і що є та поливочка, і от на 1. А за ті навіть не знала, я не допитувалася, скільки їх є, тих всіх насадок, так щось таке діло. От. Так, вроді з тим всім я розібралася, що воно і до чого. Так, ручку ми відкрутимо, щоб воно мені все назад, бо воно все було в оприскувачі зложене. Ось, ручку ми відкрутимо, вона відкручується. Все розбирається. О, бачите як. Все розбирається, все влізає, бо все воно було ось тут зложене. Ось так. От, о. Все ми туди положимо. А тоді, як я буду бризкати, я вам все покажу. О! А шашлики будуть там. О! Я все зберу і все вам тоді покажу, що, до чого і як. Як ми будемо бризкати. Так що, моя мрія збулася, я собі подарок купила, я ще там того року дивилася, але ніяк відважитися не могла. Думаю, ай, не знаю, як воно буде робити, що воно буде. Ось, ну, Люда мені казала, що в неї той Форте є, фірма Форте, що він каже, дуже файно буряк бризкати. Ось, тут дуже багатько з ними роботи. Рука відлітає. На другий день не знаю, що ти тією рукою робила. А так, якщо не треба качати, я думаю, все буде прекрасно. Ось такі справи. Так що посилання на сайт я закріплю в коментарях. Бо дівчата казали, де ти купляла, я так не помню, мені треба подивитися. Ось, то я посилання поставлю в коментарях. Закріплю, собі хочете, переходьте, купляйте. Кому треба, річ потрібна вдома. Руки не стальні, не хочу добре працювати. Якщо їх сильно навантажувати, ну, а так, можна попрацювати. Ось таке діло. Дерев'я насадила багато. Є що бризкати. Полуниці бризкати, город бризкати.
Так що роботи багато. Виноград. Ось так що. Ось такі діла. Такий я собі подарок зробила. А ви розказуйте, хто ви який подарок зробили собі. От. Всім всього найкращого. Гарного дня. Мирного неба. І міцного здоров'я. От. Не забувайте підписуватися. Писати коментарі. Задавати питання. А я вам з радістю відповім. Ой, що? О, бачите, файно. Раз і сховала. І буде він чекав мене, поки сніг злізе, поки ми будемо бризкати садок. Сам перед, то у нас буде саме перше, це садок. Ось такі справи. Так що. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба. Хай Бог дає, щоб наші хлопці, дівчата якнайскоріше поверталися живі, здорові, з перемогою додому. Всім миру, спокою, затишку, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Посилання в коментарах. Перший коментар буде закріплений.